У Харкові Служба безпеки України виявила та затримала бойовика терористичної організації ЛНР, який збирав інформацію про об'єкти критичної інфраструктури Харківщини. Про це повідомляє речник управління СБУ Харківській області Владислав Абдула. Оперативники та слідчі спецслужби встановили, що мешканець Харкова у 2014 році за власною ініціативою приєднався до терористів, які тимчасово окупували окремі райони Луганської і Донецької областей. Свою посаду у незаконних збройних формуваннях терорист вказав на власній сторінці у соціальних мережах. Зловмисник потрапив у поле зору СБУ, коли прибув на Харківщину з території Російської Федерації та розпочав збір відомостей про залізничні колії та станції, харківський метрополітен, автовокзали. За інформацією спецслужби, зібрані дані він планував передати представникам терористичної організації ЛНР для організації терактів та диверсій на території регіону. Слідчі провели обшук у помешканні зловмисника у Харкові, під час якого виявили та вилучили бойову гранату РГД із запалом і тротилову шашку з електродетонатором. Бойовика затримано. Наразі вказаному громадянину повідомлено про підозру у вчиненні злочину, зокрема участь у діяльності терористичної групи чи терористичної організації. Тривають слідчі оперативні дії.